Так, доброго дня. Знаходимось на ділянці екстремально посіяного соняшника. Тут було в нас цілина і дві дисковки було тяжкою бороною. У нас є попереднє відео, де ми знімали, в який ґрунт ми посіяли. І отакий тут рельєф. І посів був тут 6 травня. Сіяли ми з рідкими добривами. Формула РКД була 6-24-12. Давали 35 літрів. І давали ми 80 літрів класу. І посіяли в необроблений майже ґрунт. Дуже велика була грудка. Багато бур'яну. І на сьогоднішній день, що ми зробили ще після посіву цим соняшником? Після посіву був обробіток гліфосатом, давали 4 літри на гектар. Виходить, дуже зелене поле було і забирали всі багаторічні трави, які тут були, посходили після дисковки. Ну і посіяли, не закривали ні вологу. Не робили культивацію, сівалка John Deere 7000 сіяла восьмирядково з трактором Юто. І сіяли ми, до речі, по нормі. Норма була тут 64 тисячі, норму зависили соняшника, тому що думали, будуть зріджені сходи і загустили. І не помилилися. До речі, на сьогоднішній день, сьогодні в нас, зараз скажу, 11 вересня. І в нас такий соняшник стоїть, гібридний ОМА, євролайтинговий. Буде тут ще такий дослід по цьому соняшнику. Ну ось так він виглядає. Після євролайтингу хочемо попробувати посіяти пшеничку. Чому пшеничку? Тому що, якби, експеримент після євролайтингу, а по-друге, що пшеничка це в нас зимуюча культура, і хочеться забрати, подивитися, який буде спектр зимуючих бур'янів, і хочемо забратися пшеничці. Ну, от така в нас чистота міжряддя. Ось така фурок по соняшнику, ну, я не бачу. Якби здоровий соняшник, ще навіть зелене листя, природня старіння. Є там де-не-де такі, ну, в принципі, чисте стебло. Нема тут нарікань на хвороби. Такі в нас кошики. Будемо робити десикацію через тиждень. Тому що ще залимкувати, і він потім встигнуть в оптимальні сроки посіяти пшеничку. Ось такі шляпки. От. Один є нюанс, що він трохи різнокаліберний по висоті получився за рахунок того, що погано був оброблений ґрунт. І виходить, недружні сходи були. Ну, такі є досить такі, до речі, дебелі шляпи. І шляпи, кошики. Шляпи це неправильно. І от така запиленість у них. Насіння доволі виповнене. Ну, чесно скажу, експеримент у нас вдався. Тому що, блін, хочеться вирватися зернятко. Ну, таке зерно у нас. Ну, максимально виповнене, тобто нарікань на пусте зерно немає. Ну от бачите, чітко. Не знаю, на яку ми тут врожайність йдемо, але є де зріджені ділянки, дуже великі кошики. Просто, ну, у мене рука не така маленька, от. І запиленість їхня, якби.
щетка. Ну, все тут ще потрібно. Ну, от так. Тут у нас є трохи бережини вниз. Ми зробили таку, якби, польову дорогу, зараз покажу. Якби розділили поле на дві частини. Далі йти немає сенсу. Так, зробили тут грейдером, вирівняли дорогу. Допоміг голова сільської ради, якби молодець. З рейдером, така в нас польова дорога. Ось. Погортання було. Ну чітко, такий соняшник. Тут у нас дуже, якби, це поле. Непоганий соняшник. Неома радує. Дощів достатньо було. Багато звірів у нас живе в соняшнику. Деякі кабани зустрічаються, косулі. В общем, є де їм ховатися. Ну все, всім гарних врожаїв.